України та світу дізнаєтесь в подробицях. Студію Катерина Лисенко вітаю і сьогодні у випуску. Бюджетна доба. У Раді взялися голосувати за кошторис на наступний рік. Як налаштовані нардепи і що у результаті? Не додотували. Містечко в Закарпатській області залишилося без зарплат для бюджетників, коли гроші будуть. Передумала. У команді Хіларі Клінтон розмірковують про її повернення в політику. Як реагує країна? Бюджетна доба у стінах парламенту. Вчора профільний комітет почав розглядати проєкт кошторису. Сьогодні головні показники бюджету цілий день обговорювали під куполом. Розмови тривають і в ці хвилини. Але все по порядку. Які настрої звучали зранку? Про це наступний матеріал. До п'ятої ранку четверга засідав бюджетний комітет, аби звести до початку засідання всі остаточні цифри кошторису. У сесійній залі повна мобілізація, зареєструвались 356 нардепів. Спікер попереджає, провести під куполом доведеться не одну годину. Якщо ми будемо працювати злагоджено, колеги, якщо ми будемо працювати системно, ми зможемо не пізно прийняти бюджет. Я думаю, в тому усі зацікавлені, щоб ми не затягували процес в ніч. Такий поспіх обумовлений єдиним – бажанням отримати черговий кредит. Транш залежить від того, яким буде прийнятий бюджет. Якщо бюджет буде прийнятий реалістичним і збалансованим, тобто наші кредитори будуть бачити, що держава при прийнятті такого бюджету реально може розраховуватись по своїх зобов'язаннях. Не МВФ нам має диктувати, який має бути бюджет України. Це має диктувати народ, який голосував і обирав владу. Ось це є позиція Батьківщини. І тоді, коли будуть подавати соціально спрямовані бюджети, ми будемо готові голосувати за такі документи. Ось він, закон про держбюджет на 578 сторінок. Дрібним шрифтом тут надруковані головні показники, за якими доведеться жити країні наступного року. Напевно, вони думали, що ми просто до кінця там не дочитаємо. Виловили в бюджеті взагалі феєричну історію, коли президент створив фонд свого імені. Фонд президента на освітні програми і наукові програми. Туди писали 1 мільярд гривень і фактично прописали, що ці гроші будуть витрачатися на підключення інтернету в сільських школах, на будівництво басейнів, а також на компенсацію податкових пільг, вдумайтесь, податкових пільг за використання газу. Ну що це, як не підкуповування виборців? Це жодним чином не підкуп, це вкладення України як держави в свій молодий, трудовий, освічений ресурс. Буде додавлені кошти на підтримку освітніх програм і молодих науковців. Це програма президента. Окрім того, в бюджеті нардепи не побачили збільшення субсидій, а соціальні виплати мізерні. Не предусмотрена індексація по виплатам для переселенців, не предусмотрена виплатам мирним людям, пострадавшим від війни. Чуть більше долара повищається прожиточний мінімум і на кілька доларів тільки планують підняти пенсію. Но при этом и дальше предусмотрена инфляция, при этом и дальше предусмотрена растрата денег по абсолютно неэффективным статьям бюджета. Мы не голосуем за цей бюджет. Яким чином далі будуть відбуватися торги, нам важко сказати. Там взагалі не враховані наші позиції, які стосуються субсидій. Тобто далі політика затягування громадян України в субсидії, де не стимулюється робоче місце, не стимулюється додатковий заробіток, а стимулюється сидіти на субсидіях і чекати від держави, коли держава черговій родині призначить цю субсидію через непомірні тарифи. Натомість, кажуть нардепи, з'явився рядок при субвенції на міста. Обранці кажуть, це простимулює мажоритарників підтримати документ. Неможливо збільшувати ціну на газ до 8 тисяч гривень для населення на 23%, водночас зменшувати субсидії з 70 мільярдів до 55 і при цьому розповідати, що їх вистачить на всіх. Наша політична сила, опозиційна платформа «За життя» не підтримує бюджет в такому варіанті. Перемови з іншими групами, я знаю, були. Більш того, я знаю, скільки заплатили іншим групам для підтримки. В бюджеті є така строка, виділена на місцеві інфраструктурні проекти. Це виплата на мажоритарників, на інші групи 4,9 мільярдів. Це з'явилось перед другим читанням. Ми наполягаємо на тому, щоб мінімальна зарплата була 6 тисяч гривень на місяць, а мінімальна пенсія 2,5-3 тисячі гривень на місяць. По 5 разів на день ми говоримо з прем'єр-міністром. Він мені дзвонить, я йому дзвоню.
І в нас нормальний робочий контакт налагоджений. Але він мені про своє говорить, що йому треба бюджет, бо йому кредит треба взяти. Я йому кажу про своє, Володя. А мені треба бюджет, щоб людям підняти зарплати і пенсії. От піднімай зарплати і пенсії, ми підтримаємо бюджет. Не піднімеш зарплати і пенсії, ми не підтримаємо бюджет. Він каже, в мене нема грошей. Кажу, поїдь в Ренівпорт, в Одесу і подивися, скільки там везуть контрабанди. Чи на будь-яку митницю. На мільярди везуть контрабанди, он тобі гроші. Дай знизь податки замість того, щоб їх піднімати. До слова про податки. Перед ухваленням бюджету Рада повинна проголосувати зміни до податкового кодексу, а там цілий ряд новацій. Голосуються зміни в податковий кодекс, тому що владі, як завжди, не вистачає ресурсу на покриття всіх тих витрат бюджету, які вони запланували. І що ж нас очікує? Здорожчання акцизів на тютюн з другої половини 2019 року. Це в першу чергу це влада збирається підвищити порог для оподаткування посилок. Зараз ми 150 євро маємо і можемо не оподатковувати цю посилку митними платежами. Збираються понизити до 100. По податку на прибуток. Великих змін не очікується. Бюджет порахований на старій податковій базі. Влада не хоче запроваджувати податок на виведений капітал. Немає в бюджеті і доходів від перекриття схем на митниці. Це бюджет передвиборчий. Це бюджет, який гарно виглядає на папері, але не той бюджет, про який потрібен зараз Україні. Гройсман високопарно називав його бюджетом розвитку, але насправді це фактично повністю бюджет проїдання. 87% – це підтримка і 13% – це розвиток країни. Розвитку там немає, ініціатив вкладення в економіку немає, в інновації абсолютно нуль немає. Маємо проблеми з тим, що однозначно не вистачає грошей на медицину, освіту, на абсолютно базові речі. Півдня в Раді тільки обговорювали прийдешнє голосування. Комітет з питань податкової та митної політики терміново збирався в обідню перерву, а всі голосування припали на вечірнє засідання. Катерина Лисенко, Оксанія Первіненко, Володимир Самченко, Вадим Свиридонов. Подробиці телеканал «Інтер». І ще одна політична подія, яка сьогодні відбулася у стінах парламенту. У Раді офіційно створили депутатське об'єднання «Опозиційна платформа за життя». Нардеп Сергій Льовочкін назвав політичну платформу новою силою майбутнього та закликав приєднуватись до неї. У своєму блозі на сайті «Кореспондент» учасник депутатської групи «Опозиційна платформа за життя» Сергій Льовочкін заявив, що попри триваючу в країні війну та бідність, своїм єдиним завданням влада вважає збереження своїх посад. Політик підкреслив, що в таких обставинах опозиція повинна консолідувати всі сили на боротьбу з нинішнім режимом, об'єднатися і висунути проти влади єдиного кандидата. Перемовини двох найбільших рейтингових партій Південного Сходу велися давно, довго і наполегливо. Велися за участю донецьких представників від опозиційного блоку. Тих, які зараз за вказівкою Порошенко намагаються рейдерськи захопити політичний труп опозиційного блоку, пише Льовочкін у своєму блозі. Також політик додає, що зрештою перемовини завершилися висуненням кандидата в президенти політика з найбільшою підтримкою на Південному Сході – Юрія Бойко. Його, за пропозицією іншого популярного політика Вадима Рабіновича, підтримала Рада опозиційної платформи «За життя». Виходячи з політичних рейтингів, тепер саме Юрій Бойко і Юлія Тимошенко проходять до другого туру президентських виборів. І повертаємося до подій у парламенті. Наразі триває розгляд бюджету. Відомо, що у Раді виступив президент. Про всі деталі розпитаємо у моєї колеги Ксенії Барвіненко. Вона зараз на вулиці Грушевського. Ксенія, вітаю. Розкажи, що зараз відбувається в Раді, про що говорив президент і які настрої в сесійній залі, тобі слово. Вітаю, Катю. Все менше залишається надії на швидке голосування за бюджет на наступний рік. Нардепи і досі не взялися за розгляд кошторису. Після багатогодинного обговорення бюджетного кодексу нардепи перейшли до змін до Конституції. Як і планувалось, до Верховної Ради прибув президент України Петро Порошенко. Він закликав нардепів підтримати закріплення в Конституції курсу на ЄС та НАТО. Глибоко переконаний, що будьмо членом Альянсу, Росія ніколи б не наважилася анексувати Крим. Ніколи б не наважилася вдертися на Донбас. І зауважу нарешті, що агресію проти України Кремль розв'язав саме тоді, коли режим Януковича проголосив нашу позаблоковість. Фіксуючи в Конституції обов'язковість курсу на вступ до НАТО,
на вступ до Євросоюзу, ми посилаємо меседж і до Москви. Ми розстаємося. Остаточно і безповоротно. Росія, як країна-агресор, не має і не матиме вето на наш вступ ані до НАТО, ані до Європейського Союзу. Ще раз наголошую, питати дозволу ми ні в кого не будемо, бо це суверенне право України, як країни, яка впевнено йде своїм шляхом. Під наглядом президента депутати не стали довго обговорювати законопроект. 311 нардепів підтримали зміни до Конституції. Далі перейшли до кадрових питань. Ірину Фріз призначили міністром у справах ветеранів, а виконувача обов'язків міністра фінансів Оксану Маркареву – міністром фінансів. Тепер на черзі зміни до Податкового кодексу. До документу надійшло понад 400 поправок, деякі з них нардепи подавали протягом ранкового засідання. Спікер парламенту Андрій Парубій оголосив перерву аж до 21:30, адже профільний комітет не встигає розглянути всі зауваження. Я оголошу перерву. А потім ми зберемося після перерви, і ми завершимо розгляд цього законопроекту. І, колеги, це буде правильно, це буде справедливо. Ну, але це буде час і на обід, це буде час і комітетам провести всі засідання. І я прошу, колеги, всіх з розумінням до цього віднестись. Та в парламенті вже деякі нардепи не задоволені проектом кошторису наступного року. До бюджету необхідно включити кошти на покращення якості життя та праці. Такі вимоги висунули в Комітеті з питань соціальної політики. За словами його голови Сергія Капліна, зараз на підприємствах в Україні люди і досі піддаються моральному насиллю та тиску. І вирішити це можна лише покараннями та залученням фінансування. Іконою для перших осіб держави, для роботодавців, для всіх політиків має бути людина праці. Людина праці і повага до неї, відношення до неї, її рівень зарплати, її рівень пенсії. Ми зібралися тут, щоб внести, підготувати і внести на розгляд парламенту європейські зміни, справді європейські зміни в частині відношення до людини, попередження будь-яких переслідувань людини праці на робочому місці, цькування, дискримінації і так далі. Отож, вже зараз можна сказати, що бюджетна ніч буде довгою, єдності в залі немає, у фракцій дуже багато зауважень, і чекати на новий кошторис країни можна вже на світанку. Катю? Ксенія, дякую тобі за деталі. Ксенія Барвіненко була на прямому зв'язку зі студією, вона продовжує стежити за подіями в Раді та розглядом бюджету. Національний корпус не підтримує Руслана Кошулинського як єдиного кандидата в президенти від націоналістів. Про це сьогодні заявив Андрій Білецький. Нардеп запевняє, що рішення прийняли без широкого обговорення та погодження всіх правих сил. Нагадаю, цього тижня на сайті партії «Свобода» оприлюднили інформацію про те, що частина націоналістичних партій підтримала кандидатуру Руслана Кошулинського. Є кандидат від «Свободи», він підтриманий декількома організаціями. На превеликий жаль, не вийшло єдиного кандидата від націоналістів. Національний корпус не підтримав такого кандидата, тому що Національний корпус вірить в те, що кандидат повинен від своєї партії повинен брати на себе повноту відповідальність, не передавати комусь там другому, третьому номеру. Сумнівно, тому що «Свобода» вже все вирішила для себе і немає ніяких перемовин з цього приводу. Облгаз спростували інформацію про нібито саботування запуску процедури добового балансування блакитного палива. Оператори газорозподільних мереж почали добовий облік ще в травні цього року, тому заява «Нафтогазу», що облгази зривають добове балансування, цитую, є повною вигадкою та фейком. Про це сьогодні заявили у регіональній газовій компанії. Також у заяві стверджується, що саме компанія підконтрольна НАКу «Укртрансгаз» напередодні звернулася до профільної нацкомісії з проханням перенести запуск добового балансування. На передовій сьогодні дві провокації. Бойовики відкривали вогонь у районі хутора Вільного та неподалік Луганського. Ніхто з українських армійців не постраждав. На позиціях побувала наша військова кореспондентка Ірина Баглай. Попала міна 82-я. Слава Богу, нікого не зацепило, але осколками тут трошки побило
машину. Це була перша пристрілкова міна, яку бойовики посеред дня випустили по селу. Після коригування найманці накрили вже позиції. Це було около обіду. Ми пиляли траву. Ну і, повідать, вони під шум бензопили. У нас прямо у дворі, десь метрів 70 від нас, упала міна. Ми це услышали. Сразу ж давай по укриттям. І в течение следующих 5 минут ще упала пара мін. Заскочити піхотинців противник намагається регулярно. Часом, каже Едуард, під обстріли потрапляють і вулиці села. Коли трасер летить, воно видно над домами. Тобто, либо по нашим позиціям попадають, либо немножко вище. Получається, ми як щит. Тобто, по нам попадають, либо мимо вже летить. А от самі бойовики розташувалися просто під будинками мешканців в окупованому селі навпроти. І не гребують прикриватися людьми. У них окопи в основному, да, это в огороде. Сразу за наблюдательным пунктом уже находятся дома местных жителей. Вони тим пользуються, що ми не можемо туди стріляти. Засікти ворожі міномети і вдарити у відповідь важко. Бойовики мобільно пересувають їх з позиції на позицію автівками. Та нашим піхотинцям вдалося все ж таки здивувати ворога просто у нього під носом. Там, де неможливо встановити заводський ДОТ, умільці 92-ї бригади вигадали своє ноу-хау. Вперше на нульовому рубежі у прямій видимості ворога таке укріплення зводили, не висовуючи голову з окопу. Зведення майбутніх фортифікаційних споруд перетворилося на спецоперацію. Дуже діло швидко, всі рухи були скоординовані. Як тільки ми розчистили місцевість, пройшло 2 дні. Ми підійшли з формами, виставили форми. Опять потім не підходили пару днів, щоб вони не знали, що ми тут щось робимо. Опять по стечению 2 днів ми вже заливали бетон. І то, як залили бетон, вони вже поняли, що ага, тут строїться бойничка. Щойно укріплення впали в око бойовикам, вони одразу їх перевірили на міцність. Тільки залили вечором, на наступне утро вони почали його перевіряти. Стріляли в железо, тобто не пробили. Около 70 сантиметрів железа бетону. Тепер у снайперських груп майже нульові шанси влучити через конструкцію бійниці. Маленьке отверстие, оно, малий коефіцієнт вероятності, що він залетить сюди. Сюди, тільки якщо дуже сильно прицільний огонь, то есть буде вести, якщо снайпер попаде. І то не буде видно, тому що, оружие перекриває його. Ірина Баглай, Андрій Костюк, Анатолій Воробей з Донецької області, подробиці, телеканал Інтер. У Старобільську Луганської області продовжили слухання справи Олександра Єфремова. Прокурори звинувачують колишнього нардепа одразу в кількох злочинах, зокрема, начебто в захопленні будівлі СБУ у Луганську в 2014-му. Проте захист Єфремова цю справу називає фальсифікацією. Чому? Всі подробиці матеріалі. Продовжити дію запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою. І так вже майже 2,5 роки. На початку жовтня за рішенням суду слідство продовжили, а сам Єфремов залишається ще на 2 місяці в СІЗО. Екс-нардепа підозрюють одразу в декількох злочинах. Одне з головних звинувачень – начебто захоплення СБУ Луганська в 2014-му. Організація та пособництво у захопленні адміністративного приміщення на території Луганської області. Однак довести вину Єфремова прокурорам поки не вдалося. За словами екс-нардепа, справу затягують навмисно через відсутність доказів. Не існує ні одного доказательства, пред'явленого в обвиненні, представленого в обвиненні суда, і не існує ні одного доказаного риска. Прискорити слідство і встановити справжніх організаторів захоплення Луганського СБУ міг би допит свідків, а точніше свідка – екс-очільника обласного управління МВС в Луганській області Володимира Гуславського. За словами адвоката Єфремова Андрія Смірнова, Гуславського викликали в суд аж 8 разів. Однак повістки, що запрошували на засідання, колишній правоохоронець ігнорував. Таке затишшя не випадкове. Адвокат Єфремова неодноразово звинувачував Гуславського у співпраці з керівництвом ГПУ. У грудні 2007-го Гуславський був призначений очільником тоді ще міліції у Луганську. Але сьогодні сталося диво, і ключовий свідок прийшов на засідання. Ми довго чекали цього одночасного допиту, вже більше року. Судове засідання по справі Єфремова відбувалося відразу у 2 містах. В Старобільську допитували екс-нардепа, у столиці – свідка Гуславського. За словами адвоката Єфремова, головним підозрюваним у справі має стати саме свідок. Адже начальник МВС Луганської області не наказав захистити адмінбудівлю від сепаратистів. Він заборонив своїм підлеглим особового складу головного управління МВС України в Луганській області використовувати спецзасоби 9 березня і 6 квітня 2014 року для перешкоджання масовим безпорядкам. Однак сам Гуславський всі звинувачення відкидає. Я не знаю, в чому тут розбіжності в моїх показниках і інших свідків. В чому тут розбіжності, я не розумію. Питання провокаційне, я вважаю, що це провокаційне. З ким не погоджувалось?
А це кадри 2014-го, одразу після захоплення бойовиками управління СБУ в Луганську. Так звана армія Юга-Востока дякує Гуславському за співпрацю. Отдельне звернення господину Гуславському. Товариш генерал, ви поступили як настоящий офіцер. Ви здержали своє слово. Только лишь поэтому здание СБУ занято без жертв. Этим вы показали пример всем офицерам. Мы понимаем, что вы очень рисковали, но вы показали достойный пример всем офицерам Украины. Далі більше. Згідно показань свідків, штурмували будівлю СБУ сепаратисти, яких напередодні із СІЗО звільнив Гуславський. Як були события? Після цього пан Гуславський привозить цих шестерих, освобождає СВС. Вони проводять мітинг возле управління. И дается команда на штурм, и после этого они возглавляют штурм, выбивают нас с первого этажа, второго и захватывают полностью это здание. Однак на лаві підсудних залишається лише Єфремов. Чи продовжувати термін його тримання під вартою вирішать 3 грудня в Старобільському суді Луганської області. Андрій Кравець, Леонід Аборін, подробиці, телеканал Інтер. Україна пам'ятає, світ визнає. У Києві розпочав роботу міжнародний науковий форум, присвячений 85-м роковинам Голодомору 1932-33 років. У ньому беруть участь науковці з Канади та Сполучених Штатів. Серед питань, які обговорюють, осмислення наслідків великого голоду для України та світу та збереження пам'яті про цю трагедію. За словами першого віце-прем'єра Степана Кубіва, цього року понад 70 міст у різних країнах світу долучилися до вшанування пам'яті жертв Голодомору. Це 28 тисяч осіб щодоби. Це 1168 осіб щогодини. Це 20 осіб щохвилини. Тоді, у 1932-33 роках, Голодомор знищив таку кількість людей, яка могла би скласти населення цілої країни. І, як на мене, найважливіше, скільки на нашій землі і в нашому просторі не продзвеніло тоді і згодом у часовій прогресії дитячого сміху. Головний урок, який ми можемо винести з трагедії Голодомору – ставати сильними. Невже вона повернеться? Серед демократів дедалі більше розмов, мовляв, Гіларі Клінтон знову хотіла б спробувати перемогти Трампа на президентських виборах, до яких залишилося 2 роки. Наскільки це реально? Дмитро Онопченко з'ясовував, чи потрібен американцям такий камбек. Ще 2 роки тому, програвши Трампу президентську гонку, вона казала, більше ніколи йде з політики. Але зараз все більше ознак, що місіс Клінтон може і передумати. У всякому разі, її команда крок за кроком тихесенько приглядається, як відреагують американці, якщо Хіларі повернеться. І це вже не чутки. Нещодавно впливова Wall Street Journal надрукувала статтю Марка Пена. Людина, яка була стратегом 3 виборчих кампаній Хіларі, 2 сенатських і останньої президентської. І краще за інших знає настрої самої Клінтон. І в заголовку цього матеріалу «Хіларі знову балотуватиметься» немає знака питання, це ствердження. Мовляв, вона легко виграє праймеріс, адже серед демократів, як і раніше, немає нікого, хто користувався такою популярністю. Сама Хіларі розсудливо отримає паузу, з'являється на публіці рідко, про свої плани мовчить. І стаття її політтехнолога – пробна куля. Спосіб побачити, як відреагують медіа, товстосуми, які традиційно фінансують кандидатів, і самі американці. Тільки ось першу реакцію захопленою аж ніяк не назвеш. Радниця Трампа Келіан Конвей іронічно написала: «Боже, будь ласка, нехай так і буде». Подив і в таборі демократів. Що цікаво, проти повернення Клінтон зараз навіть ті, хто 2 роки тому так палко за неї агітували. Навіть журналісти CNN написали: «Хіларі, зупинись, не треба». В ефірі телеканалу, який, мабуть, найбільше її підтримував, провідні політичні оглядачі країни відверто говорили: повірити не можуть, що таке можливо. Зійшлися на тому, що Клінтон всіх розігрує, проте медійна артпідготовка її команди свідчить, все не так просто. Із кінця цієї осені і до травня наступного року триватиме тур Хіларі і Біла Клінтонів 16 найбільшими містами Сполучених Штатів та Канади. Збиратимуть повні зали, аби відверто поговорити з прихильниками. Рейтинги Клінтон теж не такі вже й погані. Останні опитування Інституту Гелапа дало їй 34% схвалення. Це, звісно, небагато, адже в період президентських перегонів цифра була за 40, але ж і дії Трампа зараз схвалюють лише 50% виборців. А він, на відміну від Клінтон, весь час у всіх на очах.
А ось у керівництві Демократичної партії можливому камбеку зовсім не раді. Багато хто, зокрема і Барак Обама, вважають, що це не Трамп переміг, а Клінтон програла під час попередньої кампанії. І вже роблять ставки на інших кандидатів. Але якщо Хіларі таки вирішить повернутися, її перемога під великим питанням, а от сплутати однопартійцям всі карти, вона і справді здатна. З Вашингтона Дмитро Анопченко, Сергій Коваль, Американське бюро телеканалу «Інтер». Розвиток і співпраця. Про це говорять нині у Римі представники 50 країн світу. Там триває форум партнерства, в якому бере участь і Україна. Якими успішними проектами вже може похвалитися наша країна і які ще попереду? Про це далі. Цікавість і багато запитань викликала доповідь представників України на форумі партнерства. Що було найбільшим викликом для існування правосуддя у вашій країні? Ключовим завданням є безпека мого регіону. Другим – соціальний та економічний розвиток. Ми показуємо, що змінюється, що з'являється нове. Ми намагаємось розмовляти з людьми і робити те, чого вони потребують. Я вважаю, що найправильніше для уряду та народу – чути одне одного. Президент Міжнародної організації партнерства IDLO Ірен Хан ділиться враженнями від своєї поїздки до Харківського центру надання адміністративних послуг, роботу якого допомагала налагоджувати її організація. Ми бачили, наскільки задоволені громадяни. Це і є те, що викликає довіру до державних органів, бо саме в такій атмосфері можна отримати послуги та документи без корупції та хабарів. В інших країнах ми розповідали про цей досвід, і люди казали мені, в європейських країнах також, що їм потрібно саме таке. Результат сьогоднішньої зустрічі – це нові проекти у майбутньому, каже спеціальний гість форуму Юлія Світлична. Це гендерна рівність і боротьба з корупцією. Також ми обговорили питання щодо дотримання прав людини, як пенсіонерів, так і людей з інвалідністю і внутрішньопереміщених осіб. Факт довіри до регіону ми маємо, маємо реалізовані проекти, маємо спільні гарні результати і маємо впевненість, що Харківська область надалі буде підтримана нашими міжнародними партнерами. А в центрі Риму українські реалії представлені у фотографіях. Виставку світлин, що розмістилася в арт-кафе, назвали «Якби не війна». Тут фоторозповіді волонтерок, які доглядали поранених бійців у госпіталі, і обличчя загиблих бійців, і війна очима італійського фотографа. Італійський фоторепортер Мікеле Черіло у 2017-му побував у зоні АТО і привіз сюди, до центру Риму, свої фотовраження. Зі своєю виставкою українці вперше вийшли за межі посольства і отримали масу відгуків. Я особисто стикнулася з тим, що люди не в курсі. Тобто вони приходять і кажуть, та, а що, у вас досі війна? От зараз у вас війна. Та. І пішов такий резонанс. Пишуть і на Фейсбук посольства, і мені особисто пишуть. І люди розповідають, що приходять сюди іноземні туристи, потім приводять своїх друзів. Завтра очільницю Харківського регіону прийматимуть у Римському муніципалітеті. Про можливі спільні проекти говоритимуть із мером Вірджинією Раджі. Світлана Шекера, Олександр Яновський. Подробиці телеканал «Інтер Рим». Україна – лідер серед країн Європи за темпами зростання цін на продукти. З початку року споживчий кошик українця подорожчав на 20%, і це ще не межа, попереджають у Держкомстаті. Гліб Гаврилов дізнавався, які продукти влетять у купійчину і чому. За останні 3 місяці ціни на прилавках стрімко повзуть до гори. Подорожчали не лише сезонні овочі, але й хліб та молочка. Не оминуло здорожчання і м'яса. Найбільше в ціні зросла курятина, а також ті продукти, на які підвищений попит. Скільки зараз коштує хліб? В середньому вже 17,5-18 гривень за кілограм по Україні. А це означає, що люди шукають, що можна купити дешевше. Дешевше – це крупа. Вона коштує зараз від 8 гривень там, до 10 гривень. Ну, якщо ми беремо великі міста, то, звісно, від 10 гривень за кілограм. Постачальники підраховують, якщо взяти вартість борщового набору, вона збільшилась майже на 50% порівняно з аналогічним періодом за минулий рік. Та зростання цін на деякі види продуктів є невиправданим, кажуть експерти. Інфляція склала з початку року лише 7%. А деякі продукти подорожчали вже навіть на 90% і навіть на 100%. В середньому соціальні продукти подорожчали з початку року на 20%. Тобто ми бачимо, що вони всі випереджають зростання інфляції. Останні кілька місяців підняття цін відчутно вдарило по кишені, кажуть покупці. Дорожають кожен день. То 15, то 16, то 17 там хліб. І молочні продукти скоро будуть заоблачні, причому, якщо б це були хоч продукти. А ось продавці цього столичного ярмарку переконані, восени ціни не змінювали.
піднялися? Ні, не піднялися. У нас капуста 8 гривень. Груша, наприклад, чуть дорожче стала, чуть-чуть, буквально там на гривню. А от картопля, чесник в цьому році дуже дешевий також, бо теж дуже гарний урожай. Я думаю, що ціни не будуть підніматися. За прогнозами експертів, ситуація стабілізується після нового року, а поки що на святковий стіл доведеться трохи витратитись. Собівартість традиційного олів'є зросла на 26%, тож кілограм новорічної страви коштуватиме тепер 56 гривень. З приходом зими ціни на цитрусові знизяться. Яблука та сухофрукти коштуватимуть стільки ж. А вже навесні очікують спад цін на овочі. Гліб Гаврилов, Олексій Шватов, подробиці, телеканал Інтер. В Одесі сьогодні мітингували студенти Національного медичного університету. Вийшли молоді люди, які приїхали на навчання з Індії. Кажуть, вони проти нового керівництва вишу. За словами іноземців, за нового ректора в університеті почалися гоніння проти неугодних викладачів. В ректораті натомість були здивовані, що студенти не звернулися до керівника вишу особисто і припускають, що мітинг організували опоненти. Нагадаю, попереднього ректора Валерія Запорожана звільнила в.о. міністра охорони здоров'я. Після цього змінилися інші керівники університету. Запорожан звернувся до суду. Розгляд справи триває. Коли ми поступили сюди, це був із лучших університетів Європи. Ну, зараз Дубініна його розвалює. Ми вийшли сюди, ну, щоб сказати свій протест, ну, тому безпределу, який творить в нашому університеті. Ми постійно перебуваємо на постійному зв'язку з головою студентського самоврядування іноземців і якихось претензій до роботи, які були вислухані і пропущені повз, жодного разу не були висловлені з їхнього боку. Третій місяць без зарплати на Закарпатті в одному з районів не отримують платню лікарі, вихователі садочків та працівники культури. Така ситуація там відтоді, як виплати бюджетникам перекинули на місця. Торік жителі вже виходили на масовий протест. Як налаштовані зараз, дізнавалася Мар'яна Мартин. Оксана та Анатолій Андрійчаки навчають малечу музиці. Жінка грі на фортепіано, чоловік на кларнеті. Третій місяць сім'я з двома дітьми без зарплати. Живуть за кошти батьків-пенсіонерів. І послуги дорогі, за все треба платити, дітей в школу треба відправляти. Звільнятися із школи і їхати на Чехи. От одна можливість яка. У серпні працівників Воловецької дитячої школи мистецтв відправили у безоплатну відпустку, а з вересня зарплату взагалі перестали платити. Відтоді двоє вчителів звільнилися. Працюють на ентузіазмі і вихователі дитсадочків. Та ми працюємо, не оплачують. Нам вже пообіцяли, що будуть оплачувати в кінці листопада. Але в нас таке натхнення, прагнення, кажуть, любимо свою професію, що чекаємо. Трохи більше пощастило медикам. З ними почали розраховуватись. Нині боргують лише зарплату за жовтень і листопад. Така ситуація у них вже не вперше. Були роки, коли ми взагалі отримували за заробітну плату продуктами харчування. Ну і що? І ми це пережили і пішли далі. Напруга, звичайно, є, але відношення в нас до всього таке. Треба трошечки чекати, тому що ми нічого не зробимо. Частково виплати бюджетникам з минулого року переклали на місцеві органи влади, а у них таких грошей немає. Нині Воловецький район винен працівникам бюджетної сфери 23 мільйона гривень. Зверталися і до президента, і до керівництва уряду, і я вже не говорю про до профільних міністерств усіх. І чекайте, чекайте, а потім кошти будуть, до нового року будуть. Воловецький район гірський і живе в основному за рахунок дотацій з держбюджету. Але вже другий рік поспіль кошти отримують не у повному обсязі. Вчителів та лікарів держава фінансує окремо. Однак і медична галузь цьогоріч теж недоотримала 8 мільйонів гривень. В райраді кажуть, якщо ж гроші із Києва так і не побачать, проситимуть допомоги в області. Катерина Сривкова, Мар'яна Мартин, Юрій Ковальов. Подробиці телеканал Інтер, Закарпатська область. 9 поранених та 2 розбиті машини. Такі наслідки ДТП в Запоріжжі. Трамвай протаранив маршрутку та зачепив вантажний мікроавтобус. Аварія сталася начебто через несправні гальма, однак із такою версією погоджуються не всі. Чому? Дізнавався Сергій Бордюжа. Тільки ударили. Відео ДТП очевидці відразу виклали в інтернет. Першими на місце прибули поліцейські. Три екіпажі патрульної поліції, один з яких працював безпосередньо зі свідками події. На місце події прибуло 2 бригади швидкої медичної допомоги. До лікарні доправили 9 постраждалих, ушпиталили лише одного. Іншим надали допомогу і відпустили. Слава Богу, ні маленьких дітей, ні беременних не було.
Предлагалось за специализацию еще двоим, но люди в конце рабочего дня едут домой. Если будет кому-то хуже, мы дали пояснение, обращаться повторно, будет госпитализирован. За словами очевидців, водій маршрутки не порушував правил, рухався на зелене світло. Я спів налів, господи, як трамвай в'їхав в маршрутку. Удари, все, як на секунд 10-15 відключився, ну, потім прийшов собі. У трамваї начебто відмовили гальма, тому вагон і протаранив автобус. Це перша версія, яка виникла відразу. Факт – це те, що у трамваї не сработали тормоза. Тобто, і жінка-водитель об этом заявила. Тобто, можливо, якась поломка в трамваї. Та в самому управлінні «Запоріжжяелектротрансу» кажуть, трамвай хоч і старий, проте надійний. Кожен трамвай, який знаходиться в лінії, вечором проходить ежедневний осмотр. Также с периодичностью не более чем 7 дней проводится каждому трамваю техническое обслуживание. Керівництво пообіцяло провести технічну експертизу, але схиляється більше до людського чинника. Мовляв, вагоноважата перевищила швидкість і не впоралася з гальмуванням. Любой, как бы водитель, да, работая на предприятии, у него всегда, ну, виноваты тормоза. Не встигли в поліції відкрити кримінального провадження, як на тому ж місці сьогодні нова аварія. І знову з трамваєм. Цього разу під вагон потрапив позашляховик. Сергій Бордюжа, Ігор Воробій, подробиці, телеканал «Інтер», Запоріжжя. Польщі більше не загрожує вихід з ЄС, як це передбачав президент Європейської ради Дональд Туск. Сейм країни ухвалив поправки до закону про Верховний суд і прибрав пункти, які найбільше дратували Брюссель. Про що мова, розкаже Олена Абрамович. Відносини Брюсселя і Варшави останній рік-два дедалі більше загострювалися. Польща неохоче приймала мігрантів, дозволяла вирубувати ліс у заповіднику Біловезька пуща, не дотримувалась вимог із зниження забруднення повітря, а ще змінила внутрішні судові закони. Як наслідок, з'явились величезні проблеми із верховенством права. Брюссель після численних закликів схаменутись врешті розгорнув розслідування та запустив так звану процедуру за замороження щодо Варшави, погрожуючи позбавити її права голосу. А очільник Ради ЄС, поляк Дональд Туск, попереджав, тут і до виходу з ЄС недалеко. Боюся, що в Європі бажання понад усе утримати Польщу, мабуть, буде дещо меншим, ніж у випадку з Великою Британією, яка попри це таки вийшла з блоку. Справа дуже і дуже серйозна. Серйозність справи продемонстрували й останні місцеві вибори, на яких керівна партія дещо втратила підтримку громадян. Польський Сейм, зрештою, вирішив поступитися Брюсселю і ухвалив поправки до закону про Верховний суд. Це дасть змогу повернутися на робочі місця 20 суддям, а це третина складу Верховного суду. Раніше цим законом їх відрядили на пенсію. Закон, до якого ми внесли правки, відповідає польській конституції та європейським стандартам, а також нашим намірам реформувати польську судову систему. Водночас наш уряд і наша команда не раз наголошували, ми члени Євросоюзу і поважаємо його закони та правила. У Брюсселі поки що не відреагували на такі кроки. Єврокомісія наразі проводить одразу кілька серйозних розслідувань щодо Варшави. Тому з висновками не квапиться. Хоча найбільшу проблему – питання незалежності суддів – Польщі, схоже, таки вдалося усунути. Олена Абрамович, Іван Єрмаков, подробиці. Європейське бюро телеканалу «Інтер». Німецька прокуратура почала офіційне розслідування проти співголови фракції ультраправих у Бундестазі Аліс Вайдель, навіть не знімаючи з неї депутатської недоторканності. У чому підозрюють політика і чи захищає німецьких парламентарів імунітет, розкаже Тетяна Логунова. Щоб почати розслідування проти Аліс Вайдель, представникам прокуратури міста Констанц довелося почекати. Рівно 48 годин. Німецький закон дозволяє проводити розслідування стосовно будь-якого депутата Бундестагу. Але за однієї умови. Прокуратура повинна повідомити про свій намір голову парламенту і самого парламентарія. І почекати 2 доби. А раптом у керівництва Бундестагу з'являться підозри, що справа політично вмотивована. У випадку з Аліс Вайдель ні питань, ні заперечень не виникло. Прокурори можуть працювати і перевіряти, чи не порушила співголова фракції «Альтернатива для Німеччини» закон про партійне фінансування. Йдеться передусім про пожертви, які надійшли на рахунки ультраправих зі Швейцарії.
132 тисячі євро на передвиборчу кампанію Аліс Вайдель переказав швейцарський фармацевтичний концерн. А приймати внески з країн, що не входять у ЄС, і від людей, які не є громадянами держав Євросоюзу, німецьким політикам заборонено. Ці гроші Вайдель повернула назад, але лише через півроку після парламентських виборів. І не повідомила про підозрілі пожертви керівництво Бундестагу. Політик каже, просто помилилася. Я бачу, що вам дуже хочеться поговорити про пожертви і партійне фінансування. Що ж, давайте, так, це правда, ми припустилися помилки з пожертвами на передвиборну кампанію. Так, це може статися з кожним, якщо у його штабі працюють на добровільній основі, якщо у нього немає структури партійних функціонерів, як у вас. Важливо, що на цій пожертві ніхто особисто не збагатився. Була це помилка чи ні, тепер буде вивчати прокуратура. Якщо прокурори захочуть пред'явити Вайдель офіційне обвинувачення, їм потрібна буде згода парламенту. Німецьких парламентаріїв теж захищає імунітет. За виключенням випадків, якщо депутата затримали одразу на місці злочину чи правопорушення, або протягом наступного дня. Як правило, знімати імунітет із своїх колег парламентарії дозволяють, тому що недоторканність, вважають у Німеччині, має захищати не окремо депутата, а функціонування Бундестага в цілому. Тетяна Логунова, Геннадія Нікієнко. Подробиці Німецьке бюро телеканалу Інтер. Як побувати у Римі, не виходячи з дому? За що американських ловеласів карають в'язницею? Та чи справді Пізанська вежа більше не падає? Про це та інше у нашому огляді. У Парижі виставлять на торги частину Ейфелевої вежі. Йдеться про гвинтові сходи 1889 року, що з'єднували другий і третій поверхи протягом майже 100 років. Потім вирішили їх розібрати, аби звільнити місце для ліфта. Протягом останніх 35 років частину сходів зберігав приватний колекціонер із Монреаля. Аукціон відбудеться 27 листопада. За секцію з 25 сходинок планують вторгувати щонайменше 40 тисяч євро. Пізанська вежа випрямляється. Кут нахилу архітектурного символа Пізи зменшився, відзначила група спостерігачів, яка моніторить реставраційні роботи. За їхніми даними, впродовж останніх 20 років конструкція випрямилася на 4 сантиметри. Вежі, яка на початку виконувала функцію дзвіниці собору, майже 1000 років. З 90-х на неї не пускають туристів через нестабільність споруди. Відтоді фахівці докладають зусиль, аби вежа не впала. Пішов, не заплативши, тепер сидітиме. У Лос-Анджелесі засудили шахрая, який запрошував жінок у ресторани і тікав, не дочекавшись рахунку. Такий американський ловелас-дармоїд за кілька років обкрутив щонайменше 10 жінок. У двох випадках невдалі побачення оплачували ресторани. Жертви подали до суду. 45-річний Полон Салес отримав 4 місяці ув'язнення та 3 роки умовно. А ще йому заборонили користуватися сайтами та додатками для знайомств. Віртуальний тур запустили у Римі. Побачити вічне місто онлайн можна і на екрані комп'ютера, і за допомогою окулярів віртуальної реальності. Усього там 7 тисяч античних будівель. На сайті вони є і в сучасному вигляді. Окрім того, за італійською столицею можна спостерігати з висоти пташиного польоту в режимі повітряної кулі. Ідея віртуального туру виникла ще 74-го року. Відтоді її тричі змінювали через стрімкий розвиток технологій. Північну та Південну Корею об'єднали дорогою уперше за 14 років. Йдеться про відновлення ґрунтового шляху завширшки 12 метрів, що пролягає у демілітаризованій зоні. Від наступного року її використовуватимуть для спільних операцій з пошуку останків загиблих під час Корейської війни 1950-1953 років. Раніше обидві країни прибрали пропускні пункти та вивели техніку з прикордонного селища Пханмунджом. У Лондоні поліція виявила 2 саморобні бомби. Їх знайшли у квартирі на північному заході столиці. На час роботи саперів мешканців будинку евакуювали. Пристрої вивчають експерти, а за розслідування справи узявся контртерористичний підрозділ. Рівень загрози терактів у британській столиці досі високий. Торік ісламісти вчинили низку кривавих атак, використовували й саморобну вибухівку. Колумбійська поліція затримала понад тонну кокаїну. Наркотики виявили на складі у портовому місті Баранкілля в контейнері з партією мінеральної солі. За підозрою в причетності до контрабанди наркотиків затримано 3 чоловіків, які охороняли вантаж. За даними поліції, кокаїн готували до відправки до США. Більше новин, як завжди, на нашому сайті подробності.ua, а завтра не пропустіть підсумкову програму «Подробиці тижня» з Олексієм Ліхманом. Я бажаю вам гарного вечора і до зустрічі.